Вітаю, друзі! Я Сергій Притула, а це Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. І він хоче вгробити спрощену систему оподаткування в Україні. Ця ідея не нова. Свого часу спроби ліквідувати ФОПи робили і Микола Азаров, і Ніна Южаніна. Їх у владі вже немає, але справи їхні живуть у віках. До ФОПів Гетманцев та його команда підбираються вже давно. З 1 січня для них ввели реєстратори розрахункових операцій, а 21 січня пан Данило, чи можливо правильніше казати Даніїл, закинув пробний шар у вигляді ідеї заборонити ФОПам третьої групи співпрацювати з юрособами. Мовляв, таким чином вдасться побороти айтішників, яких офіційно в штат не беруть і податки за це не платять. Так, в Україні є така історія оптимізації податків, коли айтішників не беруть в штат, а заключають з ними угоди як з фізичними особами-підприємцями. Є така проблема. За розрахунками аналітичного центру Кейс Україна та Інституту соціально-економічної трансформації, лише у 2020 році, згідно цієї схеми, бюджет України недоотримав 10 мільярдів гривень. І це не дуже добре. Однак серед усіх схем ухиляння від податків ця одна з найдрібніших. Наприклад, від сірого імпорту та контрабанди у тому ж таки році бюджет недоотримав 120 мільярдів гривень. Але з контрабандою у наших слуг поки що боротися немає чи то часу, чи то можливості, чи то бажання. А от на айтішників та решту ФОПів час знайшовся. Експерти ініціативи «Ціна держави», про яких я вже раніше згадував на своєму YouTube-каналі в контексті їхньої ідеї маркувати проекти, зроблені за кошти платників податків, наводять конкретну аргументацію, чому подібна поведінка – то є велика дурість. По-перше, на цей момент Україна має незрівнянно високе, як для країни з таким рівнем добробуту та якістю державного управління, податкове навантаження на зарплати. По-друге, масштабне використання ФОПів для оформлення контрактних відносин і стало однією з ключових причин такого бурхливого розвитку IT-сектору в Україні. Отраслі. За останні 5 років експорт IT-послуг зріс більше, ніж в 2 рази. Якщо у 2017 році він становив 2,5 мільярда доларів, то вже в 2021-му це було 6,8 мільярда доларів. Кількість працівників, зайнятих у IT-індустрії, за той самий період зросла з 158 тисяч осіб до 285 тисяч. Круто, круто, солідно, не те слово. Валютна виручка безпосередньо впливає на стабільність курсу гривень. Зароблені за кордоном гроші айтішники витрачають тут, в Україні, оплачуючи якісь послуги, купуючи якісь товари і таким чином наповнюють скарбничку, сплачуючи податки, ПДВ, акциз, мито. По-третє, спрощена система оподаткування є не тільки запорукою розвитку креативних галузей, але ще й запобіжником від масового відтоку кваліфікованих кадрів за кордон. А фахівці, про яких йдеться, затребувані повсюди. Вони зазвичай добре володіють іноземними мовами, вони молоді, вони мобільні, і для них не є проблемою переїхати у іншу країну для роботи. Не вірите мені? Повірте білоруським айтішникам, яких за останні 1,5 року стало дуже багато у Києві. Таким чином, фактично, можливість бізнесу купувати послуги у ФОПів третьої групи підвищує конкурентоспроможність України на міжнародній арені і залишає людей в Україні. Власне, хіба не про це говорить президент? Хіба це не його ідея повертати українців в Україну? У зв'язку із цим хотів би нагадати пану Гетманцеву та іншим слугам, що кінцевою метою державної політики в економіці є зростання добробуту населення. Шляхом створення нових робочих місць, зростання зарплат, а також створення сприятливих умов для ведення підприємницької діяльності. Власне, це слуги та президент обіцяли людям, коли йшли на вибори. Зокрема, працівникам IT-сфери. Нагадати обіцянки. Червень 2019 року президент Зеленський озвучує плани звільнити від оподаткування представників IT-індустрії. І нехай не ображаються інші бізнес-структури, але ми розуміємо, що це спосіб повернути молодь в Україну. Вересень 2020 року. Ця індустрія в країні розвивається не завдяки державі, а завдяки інтелекту українців, сказав президент Зеленський, обіцяючи зберегти податкову ставку працівникам IT-сфери на рівні 5%. А зараз ви що робите? Ви будете колись відповідати за свої слова чи ні? І ще. Одна справа – це наповнювати бюджет, а інша справа – розумно ним розпоряджатися. Це я просто натякаю на те, що минулоріч 54 мільярди бюджетних коштів залишилися невикористаними. Доповідь закінчив. Не забуваємо про лайк, підписку і дзвіночок. До нових зустрічей!